трошки задні зуби. Програма державних медичних гарантій, до якої входить безкоштовне зубопротезування військових, працює в Україні з лютого 2024 року. У межах цієї послуги з бюджету виділено 750 мільйонів гривень. Державі вжито дуже багато заходів для того, щоб вичерпно надати допомогу нашим захисницям і захисникам безкоштовно, якісно, доступно в межах програми медичних гарантій. На сьогоднішній день в Закарпатській області 14 закладів законтрактовані з Національною службою здоров'я і можуть надавати безкоштовно ці послуги. Послуги зубопротезування складаються з двох пакетів. Це лікувальний, на який на одного пацієнта держава виділяє майже 25 тисяч гривень. І наступний пакет – це власне зубопротезування, для чого державі виділено на одного пацієнта 14 тисяч гривень. Це досить суттєва сума, це майже 40 тисяч гривень на кожного пацієнта з державного бюджету виділяється для проведення лікування та зубопротезування. На Закарпатті працює 14 стоматологічних закладів, які законтрактували відповідний пакет із Національною службою здоров'я. Станом на 29 серпня в нас в області було надано послуги лише в Солявській КНП, і всього 3 військовослужбовці отримали послугу, і це складає саме останнє місце в Україні щодо зубопротезування і надання медичних послуг. Саме цим ми спільно ініціювали проведення цього брифінгу, долучили саме активних представників, хто долучився до цього реалізації цього проекту. У рамках парламентського контролю було здійснено моніторинг додержання прав військовослужбовців, ветеранів та ветеранок у медичних установах Закарпатської області та встановлено критичну необхідність стоматологічного лікування та зубопротезування наших захисників, каже Андрій Крючков. В ході цих моніторингів ми конфіденційно спілкуємося з кожним військовослужбовцем, який проходить нас лікування або реабілітацію, і виявлено проблему в тому, в першу чергу, що відсутня будь-яка інформаційна компанія просвітницька навіть в медичних закладах. Користуючись нагодою, я спонукаю, напевно, керівників територіальних громад, які ще не спонукали своїх керівників комунальних установ щодо законтрактування за відповідним пакетом з метою надання якісних послуг нашим захисникам. І також закликаю, я думаю, що ми спільно розробимо, якраз воно вже є розроблено, щоб на кожній сторінці територіальної громади була опублікована інформація щодо можливості отримання таких послуг. Здоров'я та комфорт наших захисників – найголовніше, тому такі послуги стають доступнішими. За словами Олега Ороса, за 3 місяці роботи у межах цієї програми вдалося пролікувати і протезувати 150 військових, ще сотні осіб на черзі. За ці 3 місяці нам вдалося пролікувати та запротезувати майже 150 наших захисників і захисниць, 100 крім них знаходяться уже на лікуванні, вони вже є зареєстровані і поступово ми всіх стараємось чим скоріше завершити їхнє лікування. Від початку дії програми у КНП «Свалявський стоматологічний центр» отримали послуги лікування 14 військовослужбовців на суму понад 150 тисяч гривень. Половина з них очікують на зубопротезування, яке заплановано на жовтень. Зараз, на даний момент, ми вже все розібралися, подали. Є 14 пацієнтів, які отримали лікування. Це 138 процедур або 85 епізодів, тобто закінчені моменти. На суму десь 175-180 тисяч було надано лікувальну тільки допомогу. З цих пацієнтів, тобто з військовослужбовців, було скеровано на жовтий місяць на протезування 8 чоловік. Кожен захисник може отримати послуги зубопротезування за допомогою двох шляхів. Обрати собі лікаря, який працює у межах державних гарантій і має законтрактований пакет з НСЗУ. Або зателефонувати на гарячу лінію спілки «Реабілітаційні сили України» та отримати план щодо подальших дій. У нас було на даний час 142 звернення. Так. Було проліковано 1402, було видалено 304 зуби, проліковано 1425 і протезовано 392 зуба.
епізода. Така підтримка учасників бойових дій осіб з інвалідністю внаслідок війни та деяких категорій військовослужбовців активно впроваджується і на регіональному, і на державному рівні. Надалі планується робота над покращенням якості надання послуг.